Христос посеред нас, возлюблені у Христі. Ми часто дивуємося, чому Бог не слухає наших молитв. Але бували, мабуть, випадки, коли і ми затикали свої вуха від прохань нужденних та убогих. Ось і причина. Тож поспішимо поступати за прикладом Захея, якому за його мудре рішення Господь сказав: «Нині в цей дім спасіння прийшло». У цей день на богослужінні Свята Церква молитовно згадує мучеників Терентія, Максима, Зенона та інших 33 постраждалих близько 250 року, а також священомученика Григорія V, патріарха Константинопольського. Святитель Григорій жив на рубежі 18-19 століть. У цей час він був духовним лідером своїх співвітчизників, поневолених турками. Тож багато патріотів-греків жили надією знову завоювати державну незалежність. Вони знаходили діяльну і авторитетну підтримку у мужнього борця за свободу своєї батьківщини, святого патріарха Григорія V, який тричі очолював Константинопольський патріархат. Одного разу, відчуваючи небезпеку, один з приятелів запропонував святителю втекти від турків з Константинополя у Морею, на що праведник відповів: «Я передчуваю, що риби Босфору будуть їсти моє тіло, але я помру спокійно в ім'я порятунку моєї нації». І патріарх Григорій обрав мученицьку смерть. У день Святої Пасхи, 10 квітня 1821 року, його схопили і повісили на воротах патріархії, а потім тіло кинули у море. Грецькі моряки знайшли місце, де було кинуто тіло святителя, і на кораблі під російським прапором доставили до Одеси. Там, у грецькій Троїцькій церкві, тіло патріарха Константинопольського Григорія і було поховано. А через 50 років, за клопотанням грецького уряду, було дозволено перенести мощі святителя Григорія з Одеси до Афін, до торжества 50-річчя незалежності Греції. На честь священомученика Григорія в Афінах була складена особлива служба. Його подвиг сповістив про торжество християнства у відродженій Елладі. Дорогі краяни, православний календар вітає наших іменинників, яких ми називаємо Григорій, Дмитро та Максим. Звернемося нині до мудрості преподобного Ави Ісаїє, який вчить: не сперечайтеся один з одним ні з якого приводу, не говоріть погано ні про кого, нікого не судіть, нікого не принижуйте ні словом, ані в серці. І не нарікайте ні на кого, нікого не підозрюючи ні в якому злі.